Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про ескалацію військової напруги з боку країни-агресора. У нас в гостях політичний експерт Віктор Пашков. Віктор Пашков – політичний експерт. Закінчив соціально-гуманітарний факультет Дніпровського національного університету. Кандидат політичних наук. Досліджує становлення політичних інститутів в Україні. Автор майже 30 наукових праць. Одружений, виховує доньку. Хобі – книги, футбол. Вікторе, я радий вітати вас у нашій студії. Власне, головна тема нашої сьогоднішньої розмови – це військова агресія. Можливо, військова агресія. Будемо сподіватися, що у нас буде все спокійно. Відповідно, Російської Федерації проти, в тому числі, в першу чергу, проти України. От якщо ми говоримо і обговорюємо питання агресії, чи можна вважати відправною точкою 2014 рік по відношенню до України? Добрий день, пане Андрію. Дуже цікаве питання. Воно є неоднозначне, оскільки російсько-українські відносини ніколи не будувалися просто, логічно чи дуже так добросусідсько, якщо ми беремо період незалежності. Можна задати питання зазіхання вже Російської Федерації молодої до Криму ще в 90-х роках. Можна згадати численні газові війни всередині 2000-х років між Україною та Росією. Інцидент з Тузлою, так, інші моменти. Але до 2014 року Україна намагалася дотримуватися в різні періоди політики багатовекторності та балансування між Росією та Заходом. І поки ми дотримувалися цієї політики, були більш-менш прогнозовані у своїх діях, то, відповідно, Російська Федерація намагалася також втримувати свою поведінку у певних межах, не використовуючи прямі сили. І лише після Революції Гідності, да, масові протести у Києві у лютому 2014 року зробили такий каталізатор, да, що у Кремлі вирішили, що можна зробити радикальний перерозподіл сфер впливу і не лише на пострадянському просторі, в Східній Європі, і анексували Крим. І фактично у 2014 році є швидше точкою відліку саме збройної агресії. Тому що агресивна поведінка Росії щодо України, ну, вона простежується останні років 20. Можна згадати, що, якщо не помиляюсь, з середини 2000-х років президент Росії пан Путін, він дуже часто говорив про тезу, що Україна – це не справжня країна, або країна, що не вдалася, тобто не дуже ефективна нація. Тобто це лише 2014 рік, він просто легалізував ті прагнення і певні ідеї, які були у російського керівництва до цього. Угу. Так, ну власне, 2014 рік, так чи інакше, у нас вважається певною відправною точкою. Ми маємо і на сьогодні анексований Крим, ми маємо частину окупованого Донбасу. Так чи інакше, цей конфлікт був досить гострим у 2014-2015, потім було деяке затишшя, хоча, звичайно, кожного дня ми отримуємо сводки з фронту про те, що одна людина загинула, дві людини загинули, є поранені, але тим не менше було більш-менш так спокійно. Тим більше ми можемо згадати, коли президент Зеленський, власне, прийшов до влади, також були певні домовленості про розмежування, і певний час зберігалося таке затишшя, тобто розведення військ. Ми пам'ятаємо ці всі відео, які були, в тому числі в інтернеті, по телебаченню. От те, що ми маємо сьогодні, зима 2021-2022 року. Таке різке загострення, про яке, знову ж таки, і ми з вами говоримо, і говорять, мабуть, всі, хто більш-менш цікавиться політикою. І з чим воно може бути пов'язане от саме зараз? Дивіться, наші медіа та західні чомусь дуже часто роблять акцент, що питання саме в Україні. Те, що відбувається, це стосується, перш за все, України та Мінських угод. Насправді, Росії немає сенсу роздмухувати таку істерію, нарощувати війська лише через Україну. Якщо б це було лише так, то вони б знайшли інші механізми та методи, не задіючи такого масштабу тиск, щоб турбувати всю Європу. Скоріше за все, мова йде про намагання Росії змінити архітектуру взагалі європейської безпеки. Вони бачать у це
те, що зараз можна говорити, вікно можливості. Тому що адміністрація Байдена після виходу з Афганістану доволі таки несистемного, неорганізованого виглядає дуже слабкою. Це на фоні там проблем в Азії, да, коли Китай намагається вже... Ну, вона виглядає слабкою, напевно, в першу чергу в самих Сполучених Штатах, де ми бачимо відповідні рейтинги, в тому числі адміністрації Байдена, які є одними з найнижчих взагалі за всю історію президентства США. Ну, це ж внутрішній вимір, так? Для Байдена вся ситуація також має внутрішній політичний аспект. Але перш за все слабкою на міжнародному рівні, тому що інші бачать, що Сполучені Штати Америки не такі вже потужні, якщо спокійно злили Афганістан і пішли туди, да? Ну, фактично, бросив ще союзників, хоч які і так були слабкими. По-друге, вони бачать, що між Європою та Сполученими Штатами немає єдності. Тому навіть зараз ми бачимо, що Франція, Німеччина, Італія, вони по-іншому сприймають так, українську цю кризу, цю безпекову ситуацію, ніж Сполучені Штати Америки. І от на цьому протиріччі слабкість США адміністрації чинної і роз'єднаність між Європою, та вони намагаються зіграти, щоб якщо не зупинити, да, поширення інфраструктури військової НАТО, то хоча б домовитися про певні розподіли сфер впливу, щоб всі розуміли, хоча б кулуарно, да, не письмово, що оце сфера інтересів Росії, краще туди не суватися. Тому і все це Україна лише є приводом, можливо, це є один з головних там майданчиків, де розгортається це геополітичне процесування торги. Але ми, ну, не є прямо цією головною причиною, чи саме на нас клін зійшовся. Тобто, якщо б не було України, росіяни б знайшли інший привід би влаштувати. Просто вони бачать, що зараз є гарна можливість продавити свої інтереси. Ну от якщо ми говоримо знову ж таки про кризові ситуації і не тільки в Україні, а й у всьому світі, які є, які пов'язані в тому числі з Російською Федерацією, на початку цього року, на початку січня, всі медіа широко обговорювали ситуацію навколо Казахстану, ті протести, які там відбулися, які буквально блискавично перетворилися в погроми, які це ведення сил ОДКБ, організації колективного договору, де першу скрипку, ми знаємо, грає Росія. От, власне, як вам здається, чи могла та ситуація, що була в Казахстані на початку січня, у першій половині січня, фактично, відобразитися на агресивні настрої кремлівської верхівки, які ми бачимо останніми тижнями стосовно України? Я думаю, що до України, да, і архітектури безпеки, це була ситуація, яка планувалася до подій в Казахстані. Події в Казахстані навряд чи стали якихось там підштовхуючим до агресії, оскільки вони і для Росії стали несподіванкою. Там же протести мають циклічний характер, вони виникають раз на декілька, 2-3 роки, і вони носять не якийсь там політичний чи етнічний чинник, а виключно соціально-економічний. Тобто ті соціальні проблеми, які накопичуються у казахському суспільстві, вони час від часу виливаються на вулицю у вигляді, ну, жорстких протестів, ну, та я з вами трохи не погоджуюся. В принципі, якщо подивитись на історію Казахстану, в тому числі 80-ті роки, в тому числі ту організацію суспільно-політичної структури суспільства, яке ми там маємо, там національне питання також має дуже серйозну ситуацію. От, хоча б згадати перебудову, перші серйозні демонстрації, протести відбулись саме в Казахстані проти призначення тоді першим секретарем республіканського керівником фактично Казахстану росіянина, а не казаха. Тобто тут такий момент також, що з моєї точки зору має право на існування і право взагалі бути у тій ситуації в Казахстані, яку ми бачили. Ну, насправді Казахстан все одно залишається саме сателітом Москви, да, за ОДКБ. І проблема полягає в тому, що от ви сказали, але якраз таки казахська влада намагається не артикулювати це етнополітичне питання, російська мовна меншина, так, понад 20% населення. Я все ж таки, ну, вважаю, що тут питання соціальне, що люди, є такий навіть психологічний момент, що фактично вони особлюються всі проблеми у Назарбаєві, як так мовити, символу цього режиму, хоча він вже формально відійшов від влади. І це казахське суспільство, що ми не беремо російську національну меншину, воно ж кланове. Тобто більшість еліти, вони представники тих чи інших регіональних кланів казахських. Ну, тобто я це також мав на увазі, що там є оця кланова система, да, де є регіональні клани, які в тому числі це впливає, скажімо так, на ту ситуацію, яка є. Впливає, тому що коли виникає соціальне невдоволення, за рахунок того, що все кланово на верхівці піраміди владної, немає механізмів, як випустити цю пару легально. І окрім протестів, ну, дуже часто не залишається інших варіантів.
для Росії це була несподінка. Більш того, вони навіть укріпили ситуацію, тому що, по-перше, ці протестами скористався чинний президент, який фактично усунув Назарбаєва та його оточення від інших державних посад. А по-друге, нинішній президент Казахстану після цих протестів і втручання Росії став ще більш залежним від російської підтримки, ніж був до цього, чи був Назарбаєв у попереднє правління. Тому Росія навпаки збільшила свою позицію в Казахстані. Так, власне, повертаючись до питання, щоб підсумувати цей блок стосовно Казахстану, от як відобразились ті протести і та ситуація із введенням військ ОДКБ, з вашої точки зору, на настроях кремлівської верхівки і керівництва Російської Федерації? Я думаю, вони стали трохи впевнені у своїх можливостях, тому що там було застосовано лише 2,5 тисячі контингенту російського. Дуже швидко була стабілізована політична суспільно-політична ситуація. І фактично, укріпивши ще й цей фланг, вони якраз таки приступили до торгів з європейцями та американцями щодо своїх інтересів у безпеці. Знову ж таки, але мабуть на тиждень їхня увага була відвернуто від України, тому що тиже почався, ми зараз це проговоримо, ще наприкінці листопада, коли почалися перші публікації у західних СМІ, що от Росія накопичує. Тобто це просто їх відвернуло від нас увагу, але потім вони знову-таки переключилися на нас, тому що буквально через день-два після того, як ситуація стабілізувалася, вже у Женєві пройшли ряд консультацій між Сполученими Штатами Америки, НАТО з Росією, якщо пам'ятаємо. Так, якщо вже підійти до тієї ситуації, яку ми маємо на сьогодні, давайте поговоримо про лютий місяць. От ми бачимо останніми днями, фактично, що Україну та Росію відвідують, скажімо так, перші лідери взагалі тих країн, які грають першу скрипку у світі, у Європі, зокрема, це і візит Макрона у Київ та у Москву, це візит канцлера Шольца і в Київ, в Москву, це візит Ердогана до Києва. От що демонструють ці візити, про що вони говорять, чому така інтенсивність діалогу західних лідерів? Туреччину, зрозуміло, до західного світу так ми досить умовно можемо віднести лише як члена НАТО. Але тим не менше, от що демонструють цей такий, я не знаю, сплеск міжнародної уваги саме до України і те, що нашу країну, та й не тільки нашу, а й Російську Федерацію відвідують лідери західних держав? Дякую за питання. До цього переліку можна додати візит Бориса Джонсона до Києва. Так, так. Міністр іноземних справ Британії відвідав потім і Британію, і в п'ятницю буквально вона Росію. І в п'ятницю вона повертається, навіть буде в Україні. Вся ця дипломатична активність має дві такі основні мети. Перше, це політична мета, це демонстрація політичної підтримки Україні, Києву. Тобто більшість західних лідерів, приїжджаючи до Києва, чітко артикулюють, що ми поважаємо там територіальну цінність, міжнародно визнані кордони, що Україна явно в цій ситуації не виступає якимось там розжигателем чи не робить ніяких дій, які б могли спровокувати. Навпаки, вона захищається, взагалі веде себе досить стримано, і це заслуговує поваги. А друга функція або мета, я бачу, що це певна човникова дипломатія. Ви саме згадали і Макрона, і Шольца. І Шольца, вони фактично відвідують в різних призначеннях Москву та Київ. Тобто це от човникова дипломатія, намагатися почути обидві сторони і узгодити якусь позиції. Поки що, будемо бачити, що поле для компромісу фактично відсутнє, як таке, тому і ми бачимо постійно і продовжує наростаюче нагнітання ситуації в ЗМІ. То вони намагаються зондувати ґрунт, чи можливі компроміси і як їх досягти. Так, а якщо говорити про компроміси з боку Німеччини і з боку Франції, от чи погодяться, з вашої точки зору, вони на будь-яке вирішення тієї конфліктної ситуації, яка є на сході України? За Крим можна говорити, можна не говорити, але загалом, чи погодяться вони за мир на будь-яких умовах, незалежно від того, чи влаштовується Україна, чи не влаштовує? Тут питання навіть не в їх позиціях, в нашій. Щодо їх позиції, звісно, в останні, мабуть, тижні-три така риторика ЗМІ дуже чисто
часто і дипломатичний ЗФ пов'язує деескалацію з певними кроками з Мінських угод, з реалізації Мінських угод. Формально ці кроки покладаються і на Росію, і на Україну. Але, знову ж таки, звучить така думка, що Україна має докласти більше зусиль, тому що там є ряд ініціатив, законів, амністія, зняття торгової блокади, обмін там по полоненим тощо. І от виникає ситуація, що фактично, формально підтримуючи Україну, складається враження, що з кулуарна, за закритими дверима, європейці, американці меншою мірою, а європейці більшою, тиснуть на президента Зеленського та його оточення, щоб Україна, якщо б не реалізувала повністю політичну частину, яка є для України самовбивчою, то принаймні зробила якісь символічні кроки, прийняла б якийсь там закон про амністію чи інші моменти. Чи буквально Шольц вчора говорив, що пан Зеленський готовий говорив, що пан Зеленський готовий представити для дискусії закони про місцеві вибори в ОРДЛО і про правовий статус, да, особливу правову основу, рамку цього особливого статусу. Тобто такі намагання викручувати руки за зачиненими дверима, вони є. Тому що зрозуміло, що Росія, от, ну, позиція Росії, вона пряма. Тобто у них немає компромісів, немає відхилень. От ми, ви робите або так, Україна робить або так, як ми сказали, або ну, ніяк. І тісні економічні і енергетичні зв'язки Німеччини та Франції з Росії, вони не дозволяють їм багато говорити, да, у Кремлі, що вони хотілося б поступок з російського боку, тому тиснуть на нас. Так, Вікторе, ну, власне, інша тема. Останнім часом у західних СМІ, західних засобах масової інформації, та й не тільки у засобах масової інформації, ми чуємо від посадовців певні заяви, від офіційних посадовців із Сполучених Штатів, і Британії, і європейських держав про конкретні дати вторгнення в Україну з боку Росії. От з вашої точки зору, така конкретика, із чим вона пов'язана? Звідки такі дані? Ну, в першу чергу ми, звичайно, говоримо про ЗМІ, оскільки посадовці вони більш обережні у своїх висловах, а от ЗМІ можуть собі це дозволити і дозволяють. Чому це так? Ну, ЗМІ дуже часто, навіть на Заході, є інструментом так політичних операцій, інформаційних компаній. Тому в даному випадку вони використовуються саме для злиття інформації і створення певного інформаційного шуму, щоб підштовхнути, я думаю, на даному, ну, у конкретному випадку, Україну до певних дій. Я говорю, те, що дипломати проштовхують за дверима. Якщо ми згадаємо, то фактично перші такі публікації на Заході почали з'являтися всередині листопада, що от Росія готує вторгнення, нарощує, має на меті тощо, тощо. Потім це, ну, хвиля публікацій почала наростати впритул до цієї історії, що ми зараз бачимо. Буквально через протягом першого місяця цієї істерії українська влада, ну, була максимально стримана і взагалі робила вигляд, що, ну, вона або їх не бачить, або говорила, що все добре. Мені складається, що я висловив лише свою окрему думку, тут є гра, причому три лінії гри. Перше – це гра між Сполученими Штатами Америки та Росією, тобто нагнітається на Заході істерія, щоб з одного боку створити негативний фон для Росії, тому що, ну, якщо всі говорять, що ти там нападеш, якщо не сьогодні, то завтра, але післязавтра точно, то будь-які плани чи ефект несподінки він повністю не буде. Тобто ти це ламає гру, да, росіянам. По-друге, щоб створити певний, да, цей тиск на Зеленського, щоб його змусити щось робити, щоб, ну, створити оце поле компромісу. Бо я сказав, позиція Росії жорстка, позиція Зеленського, ну, в принципі, її можна описати, що він нічого не хоче робити в плані Мінських угод, вважаючи це, ну, згубним для своєї влади. Друга позиція – це… Ну, в принципі, така ситуація по Мінську у більшості політичних сил в Україні, можна сказати. Саме так. Тобто, ну, Зеленський відображає загальний настрій, ну і власні інтереси. Тому що він розуміє, що, скоріше всього, почнуться масові протести, якщо почнуть продавлювати ці закони. Ну, його правління залишиться достроково, скоріше за все. Інший момент – те, що європейці теж почали грати в цю гру, тому що, нарощуючи цей тиск, вони змушують Україну хоча б піти хоч на які поступки, щоб вирішити власні проблеми, да, тому що, ну, стосунки з Росією для них важливі. І третє, як не дивно, Україна також грає в цю гру. Тобто, використовуючи цю шуміху, я вам скажу таку не дуже популярну річ, наприкінці цього року Зеленський вже на зустрічі з послами у Гуті почав говорити цікаві речі про те, що санкції проти Росії потрібно запровадити прямо зараз, не чекаючи вторгнення, а зараз. І цю думку протягом тижня він розвивав на багатьох прес-конференціях. Україна використовує цю шуміху з тим, щоб, вимагаючи публічно санкції зараз, вони прагнуть їх обміняти на певну фінансову допомогу Заходу теж зараз. Тобто,
вони розуміють, що європейці і американці не хочуть вводити без вторгнення Росії санкції, а тому краще погодитися на виділення Україні допомоги. І це, до речі, працює. Нам виділив вже Європейський Союз пакет на 1,2 мільярда євро. Макрон приїжджав, він виділив 1,2 мільярда євро, там 200 мільйонів євро – це кредит прямий і мільярд на інвестиції. Сьогодні вранці якраз таки Канада виділила майже 400 мільйонів доларів кредиту макрофінансової допомоги. І Сполучені Штати Америки виділили 1 мільярд кредитних зобов'язань. Тобто мова йде про те, що Україна також використовує цю шуміху, щоб вибити з Заходу макроекономічну допомогу. Бо, ну, знову ж таки, це не дуже популярно. У Зеленського вважають, що країни Заходу, торгуючись з Росією, заварили цю інформаційну шуміху, яка б'є по українській економіці. Тікають інвестори, нестабільність, ну, можна сказати, мабуть, ми всі чули про те, що авіакомпанії, ну, відмовилися літати в Україну, бо не хочуть, ну, страхові компанії страхувати ризик можливої війни. І все це хтось має компенсувати. Ну, от Україна намагається вибити з західних партнерів хоча б якусь допомогу фінансову, окрім військової. Так, от, ну, до іншої трохи теми, от стосовно саме військового аспекту, все-таки та інформація, яка лунає ЗМІ від посадовців, це одна річ, а стягування військ – це інша річ. От все-таки на тих знімках, що публікуються, ми бачимо, що є певні пересування по території Росії військ, є навчання у Білорусі спільні з Росією, говорять, що на кордонах України близько 120 тисяч військ. От, лунає така цифра, от наскільки от саме 120 тисяч особового складу, наскільки це загрозливо для України? Насправді це не є прям критичною загрозою. Є доповіді Національного інституту стратегічних досліджень при президентові. 120 тисяч не дозволяють Росії здійснити повномасштабні операції. 120 тисяч можливі лише для невеличких операцій, наприклад, захоплення якогось міста. Але для Росії такі невеличкі операції, вони не мають сенсу. Тобто Росія або має дійсно вже вторгнутися по повні, да, тобто вирішити якийсь там глобальний геополітичний задум. Але для цього потрібно, ну, мінімум 200-240 тисяч, тобто розтягнути нашу оборону, у нас же кордон понад 1000 кілометрів з Росією тощо. Тому 120 тисяч і продовження їх нарощення – це лише елемент тиску. Тобто це росіяни стежують, вони грають в цю гру, і вони змушені, оскільки на Заході зростає істерія, вони змушені також підвищувати цей градус, вони накачують прикордонні свої області військами. Більш того, темпи збільшення цих військ, вони ж пригальмувалися, тому що, я дивився навіть публікацію ЗМІ, за два останніх місяці 2021 року вони зросли ледь не вдвічі, ці війська. А зараз у січні, ну, вони зросли на 12-15 тисяч. Тобто росіяни дуже дозовано збільшують ці війська, просто показати картинку, що... Є от інформація навіть на сьогоднішній день, що певне відведення є. Це сьогодні заявили щодо російсько-білоруських військ, що будуть відведені. Знову ж таки, пан Лукашенко при всій його залежності від Росії також не зацікавлений, щоб Білорусь стала там полем навіть ймовірно або теоретичного наступу, бо це взагалі, ну, умножить його як, ну, як політика або тримача влади в Білорусі, ну, на повний ноль. Тому це дуже така умовна цифра, 120 тисяч, так, вони присутні біля нашого кордону, але сказати, що це є от та сила, яка може загрожувати прямим вторгненням сьогодні, зараз і навіть, чи навіть через 10 днів, навряд чи. Потрібна більша концентрація військ і не лише там, ну, просто танки. Просто танки саме воювати не будуть, потрібно багато логістики до цього. Угу. Так, якщо повернутися до питання конкретних дат, от останнє те, що багато обговорюють, це дата 16 лютого, ми з вами спілкуємося зараз 15 у нас лютого. Того, от наскільки ця дата є взагалі реальною і загрозливою для України з точки зору можливої агресії? Ну, знову ж таки, я вже казав на це питання, що, ну, та кількість військ, яка зараз є, ну, вона не дозволить, навіть якщо Росія, ну, пан... Але тим не менше обговорюють, я думаю, я слід проговорити. Навіть якщо пан Путін проснеться і захоче, ну, фізично, да, кількісно він не зможе реалізувати цей задум. Я думаю, ця дата, до речі, змінилася. До цього було, до речі, 15, потім 16 лютого. Я думаю, що все це елемент тиску. Тобто сторони підвищують градус напруги і вкидують вже дати. До цього ж просто йшлося, якщо згадаєте, там Росія буде готова там до лютого чи під час Олімпіади. Зараз вже це в риториці конкретизується. Ці дати, да, у ЗМІ зливаються. Тобто це швидше, це свідчить про те, що оця градус напруги, він же не може бути вічний. Так чи інакше, хтось з них, або Захід, або Росія, змушений буде робити кроки до деескалації. Тому що наступний крок ескалації – це фактично вже якісь конкретні дії, а не просто риторика чи нарощення військ.
Тому, я думаю, розв'язка вже близько. Я думаю, до кінця вже лютого все стане зрозуміло. Ну, тобто, і Україні потрібно просто тримати спокій і не піддаватися на провокації і на тиск. Ні будь-то російський тиск, не будь-то західний тиск, щоб ми пішли на поступки. Тому що, ну, як в випадку Росії, якщо Росія зайняла позицію, от вона не хоче змінити свою позицію, все. Якщо Україна також впереться, я думаю, жодні тиски ні з боку Європи, ні з боку США, ні з боку Москви нас не змусять поступитися. Так, Вікторе, ну, власне, новина останніх годин – це те, що Державна Дума, Нижня Палата Російського парламенту, прийняла звернення до президента Росії Путіна стосовно визнання так званих ЛНР та ДНР. От що на практиці може означати цей крок Російської Думи, яка, до речі, в багатьох країнах, в тому числі Україну, підсумки виборів не визнані, оскільки проводились в тому числі на анексованих територіях? Те, що я сказав, що коли йде ескалація, кожна сторона піднімає ставки. Я думаю, це вже одна з останніх карт, які має в Росії, це такий проєкт. З іншого боку, це лише нагнітання чи лише страх, тому що його має, щоб він вступив в силу, ухвалити президент. Це ж вони ухвалили звернення до президента Путіна, щоб він визнав самостійність ЛНР і ДНР. Насправді, цей крок є найбільш трагічним або взагалі шкідливим для російських інтересів навіть в Україні. Чому? Тому що фактично, яка ж ситуація в Україні? Ми, фактично, Зеленський, успадкувавши мінські домовленості з часів Порошенка, опинився в їхньому капкані. Переглянути їх не можна, тому що не хоче цього Росії, все вигідно, порядок. А ми не можемо, не вистачає у нас аргументів, мотивації змінити їх. Але якщо Росія захоче і визнає ці республіки, фактично вона вийде з мінських домовленостей, і Україна получить просто шикарніший привід говорити про те, що Росія сама, не Україна вийшла, а Росія сама розірвала ці мінські угоди, тому що за мінськими угодами ЛНР, ДНР, ОРДЛО має бути частиною України. Там момент політичний, да, і за яким статусом, але Росія якраз таки, підписуючись як посередник, визнавала їх частиною України. А тут фактично мовити про те, що вона просто розриває всі свої зобов'язання. І тому всі проблеми якраз таки ляжуть на Росію. Можна згадати Грузію. Після того, як Росія визнала Південну Осетію і Абхазію, конфлікт як такий там повністю припинився. Тому що стало зрозуміло, що Росія повністю несе, вона там не посередник, а сторона конфлікту. А головне, Росія втратила будь-які аргументи впливати на той же Тбілісі, тому що вона вже визнала їх незалежно. Все, розмови там не може. Тому якщо російський президент визнає їх самостійними, ЛНР, ДНР, то фактично він підпишеться під тим, що він не може позбавити сам себе головного важелю впливу на Україну. Тобто, фактично Росія виходить з мінських домовленостей. Так, вони будуть лякати Захід, лякати Україну, але вони на це не підуть, тому що вони тоді залишаться взагалі без кар. Що їм робити? Тому Україна скаже все. Тобто ця лінія розмежування тепер це новий державний кордон, там є не просто сепаратисти, там є державні якісь там утворення, які фактично визнані і повністю за них стоїть Росія. Так, і Мінськ надіє, Вікторе. На жаль, нас вже не лишається часу. А санкції залишаться. Так, я дякую вам за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з політичним експертом Віктором Пашковим. На все добре. Високо.